Настільки були захоплені відновленням багаторічної наукової дослідницької праці греко-католицького каноніка Іштвана Бендаса, що готові були присвятити цьому весь свій час. І так, протягом майже 3 років священик Іштван Мароші і керівник бібліотеки імені Іштвана Бендаса Аніта Мароші створювали історичний довідник про священиків Мукачівської греко-католицької єпархії. Треба уявити, що були фактично друковані архів самого Бендаса, була частина, які тільки копію вони знайшли цих архіву, і третя частина десь вже була засканована, хтось з цим працював. А четверта частина фактично, наприклад, у угорському архіві знайшли, теж від Бендаса якось це потрапило в угорський архів. Тобто це треба було порядкувати ці різні джерела. Перший крок був, що ту спадщину, той архів, що успадкували від Бендаса Іштвана, фактично вони треба було порядкувати, зібрати, і це фактично біографії священників греко-католицьких єпархії Мукачівської, і це дуже багато часу забрало, щоб архів увести, щоб порядок було. Це був рукопис з самого початку, рукопис Іштвана Бендаса, він нам передав як спадок свій у нашу бібліотеку, а потім ми цей матеріал опрацювали, ми це ввели в каталог і в комп'ютер, і створили книгу, і вклали також автобіографії. Презентація видання відбулась у багатьох містах Закарпаття. Мукачево не стало винятком. Усіх зацікавлених зібрали в угорському домі імені Міхая Мункачі. Ми представляємо книгу священика Мароші Іштвана і дружини Мариші Аніти. Вони фактично опрацювали архів колишнього священика Бендаса Іштвана. Вони видали біографії фактично священників Мукачівської греко-католицької єпархії. Від імені Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород та Генерального консула Южефа Бочкої щиро вітаю вас із презентацією 4-го тому серії «Спадщини Бендаса. Іменний довідник священників історичної Мукачівської греко-католицької єпархії». Видання «Іменний довідник греко-католицьких священників Закарпаття» є унікальним з точки зору історії Мукачівської греко-католицької єпархії та Закарпаття. Співробітники та керівники греко-католицької бібліотеки та архіву імені Іштвана Бендаса можуть пишатися своєю дослідницькою роботою над виданням 4-го тому «Спадщини Бендаса». Ця серія видань стала однією з важливим внеском у збагачення загальнонаціональної угорської культури, історії та науки. За словами гостей заходу, цей історичний довідник – одна з найважливіших сторінок у локальній історії Закарпаття. Саме через масштабно виконану роботу і старання авторів ця книга і змогла вразити своїх читачів. Греко-католицька церква, діяльність її очільників і священників була важливим пластом історичного і культурного коду нашого Закарпаття. І масштаб опрацювання даних у цій книзі, я і так мав можливість десь трошки переглянути, він вражає. І дуже важливо, що її, власне, опублікували, і зараз широке коло читачів буде мати доступ до цих даних. Це не просто книга, це історія, яка повертає читачів аж до 1600-х років і розповідає про всіх діячів греко-католицької церкви. Автори сподіваються, на цьому видання не завершиться. В архіві будуть знайдені ще матеріали, якими книгу можна буде доповнити.